Прогноз погоди на 4 жовтня, вівторок. Схід сонця 6 година 54 хвилини, захід 18 година 26 хвилин. Місяць у Скорпіоні, 5-та місячна доба. За народним календарем 4 жовтня вшановується пам'ять святого апостола Кіндрата. Погода в цей день має величезне значення, оскільки якою погода була в цей день, такою вона залишатиметься і наступні 4 тижні, тобто увесь жовтень. Однак ясна погода у цей день у поєднанні з північно-східним вітром обіцяє і холодну зиму. А ось якою буде погода 4 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 4 жовтня 2016 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів, по області місцями дощ. Вітер південно-західний від 2 до 4 метрів за секунду, атмосферний тиск 758 міліметрів тутного стовпчика, вологість повітря 69%. В Миколаєві нічна температура сягне позначки – плюс 11 градусів, а в день – 21 градус тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 11-13, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 19-22 градуси вище нуля. Це був прогноз погоди, бувайте здорові!